Так, зараз я олійка змажу столик, щоб тісто не приставало. І дивіться, отак у нас виходить пельмені начнемо. Чим більше ви робите коржі, тим більше у нас виходить цих пельменей. Слегонца делаем на месте. Можете не робити. Ну, когда вы багато робите, лучше вам сделать. Фарш кладут сюда, вот так, например. Вторым, скажем, накрываем или вот так вот. Тоже повітря убрали. Обязательно борошном потрусить. Для чого? Щоб воно ж не прилипало до дужче придавить просто. Все. І отакі у нас виходять пельмені. Да. Да, запечатують дуже гарно. Бачите? І вареники вам покажу, і все, ви будете вже думати. Вареники отакі у нас печатають. Чим більше ви робите полоску, тим більше у нас печатають вареники. Вот, раскатали. Картошки, творог, ну хто що любить. Накриваємо. Отак от теж повітря убрали. Теж борошном потрусили. Наполовинку, не повністю. Не повністю, так. Да. Це вдруг до вас італіянець приїде, то, пожалуйста, італіянцям равіолі давайте, українцям вареники. Все. Ну вдруг, я ж не знаю. Все буває, правильно? Ти взяв і то, і то.